Перша велика прес-конференція звільнених бранців. Сьогодні на питання журналістів відповідали Олег Сенцов та Олександр Кольченко. Вона тривала більше 2 годин. Усе чув кореспондент сьогодні Олексій Продайвода. Такі велелюдні прес-конференції не завжди збирають навіть світові зірки та перші особи. До початку ще є час, а в залі вже ажіотаж. Останні ряди займають студенти університету культури. Це актуально. Зараз про це говорять і треба знати, що відбувається. Олег Сенцов та Олександр Кольченко виходять на сцену та дякують усім, хто боровся за їхнє звільнення. А ще обіцяють не полишати інших ув'язнених у Росії, не лише українських. В першу чергу я хотів би подякувати всім тим, хто докладав неймовірних зусиль для нашого звільнення. Ось завдяки всьому цьому ми змогли повернутися набагато раніше. Я со своей стороны сделаю все для привлечения внимания к этой проблеме, чтобы она не остывала, наших политзаключенных и российских. Для нас это все, это узники Кремля. Далі до запитань. Всі ждуть нових цитат, я правильно розумію? Ну, зараз постараємося. Найперше, що цікавить журналістів – повернення Криму та до Криму. Доки Путін при владі, в Крим повертатись не збирався. Касаемо Крыма, вернуться туда, только на танках. Но пока не можем, у нас. Опять же, не нужно воспринимать мои слова буквально. Сенцов говорить більше та довше. Від Кольченка лише короткі відповіді. Екс-бранці кажуть, понад 5 років не занепадати духом у неволі допомогли листи небайдужих. Сенцов на волю забрав цілу торбу. Я привез сумку, у меня 2 сумки, с одной вещи немножко, вторая 22 килограмма макулатуры. Это письма. Я ни одно письмо не выкинул, я все привез. Вочевидь, Сенцов не лишив за ґратами і доброго почуття гумору. Увесь час жартує. От на дзвінок не одразу реагує. Я просто не видел 5 лет эти штуки, поэтому... А ось не губиться, коли чує питання про виконання Мінських угод. Як ви відноситесь до формули Штайнмаєра, яку будуть найближчим часом нав'язувати? Саша, твой вопрос, давай. Мені не вистачало інформації. Насправді у російських тюрмах Олег Сенцов як міг слідкував за подіями в Україні. Надто за інформацією про обмін полоненими, добре усвідомлюючи, що може стояти на кону. Путин хотел что-то это получить. Не людей, свои люди ему не нужны. А для этого нужно было что-то с Украины получить, другие уступки. Украина-то не шла, и я очень, скажем так, рад, что предыдущая администрация, руководство не отдала чего-то. Да, она пришлось сидеть в тюрьме, какие-то еще вещи происходили, получается, да, но мы им не уступили. Были же обмены, получается, разговоры были постоянно, работа была постоянная, просто, тяжело с Путиным торговаться. Політичні амбіції Сенцова – ще одна тема для питань. Ім'я ж бо гримить на весь світ. Але режисер каже, що нині він поза політикою. Политики со мной никакие не связываются на протяжении 5 лет, и это очень за это благодарен. Касаемо моей будущей жизни, возможно, политической, то есть для меня самого, этот вопрос пока остается открытым. Про свої плани колишні бранці надто не говорять. Кольченко планує спершу відпочити на волі, потім продовжить навчання у Таврійському університеті, де він вчився, коли його затримали. Я встиг закінчити 2 курси на заочній формі навчання. І я планую продовжити. А Сенцов узагалі хоче зникнути з медійного поля і просить журналістів поставитись до цього із розумінням. Я не дуже люблю подобного роду мероприятия, какие-то гламуры, тусовки, бомонды. Это все для меня чуждо. И так шоу, там все эти интервью, все эти передачи мне не очень интересно. Пожалуйста, простите те, кому мне придется отказать. И это будет, к сожалению, подавляющее большинство. Олексій Продайвода та Андрій Скорик. Сьогодні канал Україна.